У третьому турі зимового кубка Чорноморець грав проти Вереса. Особливого турнірного значення матч для команд не мав. Турнір ще у п'ятницю виграло Житомирське Полісся, а одесити з рівненцями сперечалися за третє місце. Суперники розпочали гру з небезпечних ударів у площину воріт. З пострілом Сергія Панасенка впорався воротар одеситів Євген Паст, а спробу Сергія Кравченка влучити у ворота головою ліквідував Богдан Когут. Після чого Чорноморець та Верес узяли деяку паузу в організації небезпечних атак. При цьому у в'язкій напруженій грі у моряків дуже непогано виглядали Кравченко та Мартинович. Коли здавалося, що перша половина матчу завершиться нульовою нічиєю, рівняни забили гол. Подачу з кута поля головою замкнув Роман Мірошник. На другий тайм Роман Григорчук відправив у напад Івана Бобка, і це дало результат. Щоправда, спочатку Іван не реалізував вихід вічнавіч із Когутом після помилки захисника Вереса. Вратар перевів м'яч на кутовий, і вже корнер приніс одеситам удачу. М'яч від п'яти Борислава Цонєва відскочив до Миколи Морозюка, а той із-за меж штрафного майданчика потужно зарядив у ворота. Рикошет від поперечини зробив гол ще красивіше. 1-1. Гра пішла на зустрічних курсах. Було видно, що команди готові були продовжити обмін гольовими ударами. У такій ситуації більше пощастило чорноморцю. Полюляк збив у штрафному майданчику настирного Ванцеша, а Борислав Цонів упевнено реалізував пенальті. 2-1. Верес змушений був розкриватися, і одесити могли не раз покарати суперника. Цонів і Бобко своїх шансів не реалізували, і знову на останній хвилині Верес покарав моряків за марнотратність. Вандерсон і Пас впевнено зіграли при стандарті, і Михайло Шестаков розстрілював по суті порожні ворота. 2-2. Знову серія пенальті, на яку Роман Григорчук уже випустив Данила Варакуту. Путря та Дахновський свої шанси реалізували. Найкращий бомбардир турніру Цонів свій удар також забив, як і Петько, 2-2. Вансаж також був точний, а потім настав час Варакути. Він потягнув удар Гончаренка. Капітан чорноморця Кравченко не залишив шансів Когуту, а Шестаков пробив у стійку 4-2. Довгоочікувана перемога у серії пенальті і підсумкове третє місце на додачу.